Франківськ. Ірха загиблий. Ці ж. Львів! Дим порель. Ми на кордоні, ми не знаємо, де ми є. Я мушу зайти до нашої хати, бо я маю люди, а я зараз супаю. Я до вас нічого не дуже говорю. Дуже класно. Що, ми вже пройшли кордон, коротше. Класно. І ночували в центрі. Ми їмо зараз, поїли і будемо пити каву. Ура! Тут ми ночували в якомусь ліску, там ще один намет є якогось старого. Там Ірха ще пакує речі. І так, ми в черговий раз ховаємо гроші. І зараз от гривня відправляється. Зараз покажемо де. Оця гривня, ви її знайдете. Є. Давай. Ця гривня, ви її знайдете під цим кущем. Ми спали в цьому лісі. От тут недалеко мак є, тому шукайте нашу бутилку. Зав'язав вас, дорогіця. О! Ірха з мажоритарного округу! Німецькі дороги! Народ, це німецькі дороги. Сітка для того, щоб не сповзала земля. От. Der Deutschland Streetlaforce! Diatomic Station! Der Mist! Der Toilet! З туалетним папером! Die Strasse! Der Kolia! Der Колесо! Der Велосипед! Der Вокзал! Die Жінка! Die Чоловіки! Люди! Der Mann! Дер Україна. Добрий ранок, Схемниця. Дер Хемниця. Тривати на тому захисті. Добрий ранок, Німеччина. Магістраль. Стоп в Німеччині відверто погано. Як кажучи. Європа, європейська реклама. Рішає. Дощ піде? Де мій хат? Німеччина? Deutschland.
І що ми робимо? Ну чи німці стріляли? Де ліс, ми десь в Мірені чи де то є? Німеччина зовсім по-іншому зсередини, Bear Grylls віддихає. Німці стріляли. Німці стріляли вночі, вони думають далі, що Друга світова війна. Все, ми вже склались, йдемо лісом. Ну. Ми отут спали, по-німецьки не шурупаємо. Коли стоп не йде, біг піде. Його? Ми заходимо. Які висновки? Треба було в автомат кинути 10 євро. Нас не було. І треба було поміняти гроші. Ми зайшли в магазин. Жіночка сказала, що в неї нема. Ну, Ірха мусив купити булочку, щоб вона йому дала гроші. Отакі німецькі люди, народ. Сиди. Це такий потяг. Тут так, в принципі, гарно. Зараз подивимося, чи є Wi-Fi. Ірха контролер. Ірха, біцак. Тут ютюбер. Так. Є що там 16 років. Ірха в пошуках свого щастя. Я в німецькому туалеті. Ну тут все гарно, коротше. Як на 7 євро прокататись на двох, це взагалі шикарно. Так що вибирайте German Укрзалізницю. Фірікау! Вокзал. Головний вокзал Горобців. Дрезден, вокзал. Дрезден, ребята, Дрезден. Их любили их. Пикни. Якийсь класний собор в Дрездені. І конями смердить. Так, конями смердить. Дрезден. Давай ночуємо тут. Велика мечеть в Дрездені. Спали біля річки Ельба. Якось так. Нормально. Що? А, та я забув сказати, це вросло. Ірха йде проповідувати. Ірха проповідник. Ходять легенди, що мер Вроцлава це гном. Ми відійшли не так далеко від центру, але тут реально дуже брудно. Ми дійшли висновку, що нас частіше. Дякую за увагу. Вроцлав не хоче нас поки цей. Коротше, він плаче.
все. Поляки понакладали валу, щоб голуби не сідали. Мисел, ще Кузь, ще Польща і так далі. Ура! Ще границя. Ми йдемо по кордоні. Ми йдемо по Лезі. Останній стоп від кордону до Франківська.